Вітаю вас! З вами знову я, Остапів Євгенія. Сьогодні ми продовжуємо з вами вивчати різноманітність організмів. Сьогодні дізнаємось більше про рослини. Пам'ятаєте Катю з Харкова, нашу героїню з першого уроку? Трішки нагадаю, Катя захоплюється космосом і хоче у майбутньому зробити свій внесок у заселення Марсу. Перше, що досліджувала Катя, були саме паростки базиліку. Воно й не дивно. Тож, чому для заселення Марсу так важлива наявність там рослин? Справа у фотосинтезі. Рослинам, як ви пам'ятаєте, на відміну від нас їжа не потрібна. Звичайно, їм теж необхідні поживні речовини для життя, але вони їх здатні виробляти самостійно за рахунок енергії світла. Ми своєю чергою споживаємо ті поживні речовини, які зробили рослини. Коли ми їмо салат, то ми їмо листя та плоди рослин з вуглеводами, білками, які ці ж рослини утворили в ході фотосинтезу. На Марсі нам дуже знадобиться таке вміння рослин, бо навіть якщо і захоплюватись краєвидами Всесвіту у долинах іншої планети, то пікнік зайвим не буде. А постійно постачати продукти із Землі до супермаркету на Марсі пошта швидко не зможе, тож краще мати все під рукою. Але поки Марс видається далеким і неприступним, згадаємо історію розвитку життя на нашій планеті. Бо мільйони років тому сама поява перших фотосинтезуючих організмів слугувала появі такого шаленого різноманіття живих організмів. Цих перших еволюційних героїв ми можемо зустріти і сьогодні це ціанобактерії. Саме у них вперше виникла здатність до фотосинтезу, і як бонус у ході фотосинтезу виділяється кисень. Який, до речі, самим ціанобактеріям не потрібен, тому вони його і виводять з організму. Накопичення кисню в атмосфері слугувало розвитку інших організмів. Надалі до фотосинтезу долучились і водорості, нижчі водні рослини. Зараз водорості для нас не є чимось загадковим. Ви можете зустріти водорості у різних водоймах від акваріумів до океанів. Ми навіть вживаємо водорості в їжу, наприклад, ламінарія. Або її більш відома назва морська капуста, або ось ще ульва, морський салат. Ці водорості є не тільки смачним доповненням до вечері, а й важливим джерелом йоду. Звертаю вашу увагу, ми зазначили, що водорості нижче рослини. Це все тому, що у них порівняно з іншими групами рослин доволі проста будова. У них немає окремих органів, як от листок, квітка чи корінь в дерева. У них є неподілено на органу тіло слань та ризоїди частина тіла, щоб закріпитись на одному місці, ба більше існують одноклітинні водорості, які тим паче органів не матимуть. Розвиток водоростей в океанах мільйони років тому дав стимул до розвитку тваринного світу. Перші багатоклітинні тварини розвивались водоростями одночасно, адже вже не потрібно було прикладати багато зусиль, щоб знайти їжу. Рослина їжа була скрізь. Тож, якщо у воді живі організми насолоджувались своїм існуванням, на суші ще нікого не було. Це теж змінили рослини. За сучасними дослідженнями перші рослини, які спромоглися вибратися з води та почали пристосовуватись до суші, були предки сучасних мохів. Спершу предки мохів жили дуже близько до водойм. Сучасні мухи теж тісно пов'язані з вологістю середовища, і без вологи не здатні розмножуватись. Мухи вже є складнішими забудовою, адже у них вже з'явились нові органи стебло з листками, по судинах якого вода транспортується з ґрунту по всьому тілу рослини. Давайте через вдячність предкам мохам, які змогли пристосуватися до суші та утворити тут життя, познайомимось із сучасними представниками, яких ми можемо зустріти у нашій місцевості. Головне, аби ця місцевість була вологою, основна потреба мохів. Наприклад, мохи ростуть біля боліт. Знайомтесь, це зозулен льон. Нехай назва вас не плутає, зозулен льон це мох. Зверніть увагу, зозулен льон дуже дрібна рослина, на дотик мох м'який. Також зверніть увагу на ніжку з коробочкою над зеленою частиною моху. У цій коробочці мохи утворюють спори, якими вони розмножуються. Чи відомо вам таке, що по тому, на якому боці дерева росте мох, можна орієнтуватись де північ. Я вас необлаганно прошу не орієнтуватись по моху. Найкращий друг для пошуку півночі компас, а мох вкаже вам лише, де висока вологість. Тож приблизно 400 мільйонів років тому предки мохів та вже й самі мохи змогли приборкати суходіл, а разом з тим зробити його придатним для тварин. Після мохів панувати на суходолі почали інші групи рослин плауни, хвощі та папороті. Плауни, хвощі та папороті це як і мохи трав'янисті рослини, у яких відбулося ускладнення будови, та, окрім стебла і листків, з'явився новий орган корінь, який міцно тримає рослину в ґрунті та поглинає з нього воду з розчиненими мінеральними речовинами. Сучасних представників цих груп рослин теж можемо знайти в наших лісах. Наприклад, баранець звичайний це плагун. Зустріти баранця звичайного можна в тінистих місцях лісу, на берегах боліт. Хвощі та папороті вже є більш світлолюбними рослинами. Так, наприклад, хвощ польовий можна зустріти як в лісах, так і в степах України. Тіло хвоща візуально схоже на маленькі ялиночки. І справді. Його листки перетворились на дрібні тонкі пластинки, які ростуть зі стебла пучками. Наступні папороті. Папоротей в Україні дуже багато, та про них навіть складали повір'я. Вважалось, що папороть квітне раз на рік, на купальську ніч, і лише коротку мить. А той, хто знайде квітку папороті, той розумітиме мову тварин, матиме найбільший врожай, зупинятиме град, грім і зливу, не боятиметься злих сил. У цьому є краплина правди і гора вигадки. Річ у тому, що папороть взагалі ніколи не квітне. Мухи, плавних хвощі та папороті розмножуються спорами, а квітка складний за забудовою орган розмноження є лише у квіткових рослин, які з'являться найпізніше. Папород же ж спорова рослина, тому квітку папороті можна шукати дійсно довго. А криплин на правди полягає в тому, що якщо ви вночі самі гулятимете по лісу, то певно, що вже ніякі злі сили вас точно не злякають. Сучасні папороті, хоча і є доволі великими рослинами, наприклад, як щитник чоловічий, із великими красивими листками, але мільйони років тому важко було назвати папороть трав'янистою рослиною. Адже вони тоді формували великі ліси, які могли прогодувати гігантських динозаврів. Разом зі споровими рослинами свій шлях розвитку починали голонасінні та квіткові рослини. Голонасінні рослини це, наприклад, ялина чи сосна. Голонасінні рослини зустрічаються у вигляді дерев чи кущів. Основна ознака голонасінних захована у їхній назві голе насіння. По-перше, ці рослини вже розмножуються не спорами, а насінням, але ще не мають квіток. Наприклад, сосна і ялина утворюють насіння у шишках, які при дозріванні відкриваються та залишають насіння непокритим. Також характерною ознакою голонасінних є те, що вони пристосовані до існування в екстремальних умовах, точніше, екстремальних для папоротей чи мухів, наприклад. До холодного клімату ялина і сосна пристосувались тим, що їхні листки мають вигляд іглиці, дрібних, схожих на голки утворень. Ці голки зверху додатково покриті восковим шаром, що не випускає зайву вологу з організму рослин. Тож перечекати зиму голонасінні можуть разом з листками. На відміну від наступних представників рослин, які виникли найпізніше квіткових, ця група зараз є найчисельнішою на нашій планеті. Квіткові рослини можуть бути найрізноманітніших форм трав'янисті, кульбаба, ромашка, конюшина, кущі. Малина, ожина, агрус та різноманітні дерева, баобаб, яблуня, магнолія. Основна їхня відмінність полягає в тому, що настінина дозріває в спеціальному органі плоді, який утворюється після запилення і запліднення квітки. Плоди можуть бути соковиті, як слива чи апельсин, або можуть мати вигляд горіха чи дрібних зернят. Квітка слугує органом запліднення. Яскраві та ароматні квіти приваблюють комах та птахів, які, ласуючи квітковим нектаром, чіпляють на себе пилок, розносять його між рослинами. Отож, ми з вами познайомились з основними групами рослин сучасності, обговорили особливості будови та умови їхнього існування. Тож для заселення Марсу рослинами нам необхідно створити їм всі умови для існування. Зокрема, вже зараз астробіологи та астробіологині займаються вивченням можливості життя одноклітинних водоростей та бактерій в умовах Марсу. Але останнє, що залишилось дізнатися, це те, чи є рослини, якими не варто висаджувати у майбутньому просторі лани Марсу. Так, наприклад, ось ця красива фіолетова квітка, аконіт, не підходить для вирощування задля їжі чи навіть для прикраси свого марсіанського будинку, адже вона отруйна для нас. Або оманливі червоні ягоди, схожі на барбарис, що мають назву вовчі ягоди, можуть викликати сильне отруєння та болі при потраплянні до організму. Або ж інші небезпечні вже чорні ягідки беладонна. Отрута беладонни є надзвичайно небезпечною для організму людини, її теж викреслюємо з переліку насінин, які необхідно взяти на Марс. Борщівник. Ця висока трав'яниста рослина небезпечна навіть без вживання в їжу. Сік борщівника при потрапленні на шкіру викликає малопомітне подразнення, але щойно на нього потрапить декілька променів сонця, залишає по собі страшенні опіки. Теж для Марсу не годиться. Насправді, знання отруйних рослин не лише зменшить ваш багаж у міжгалактичних подорожах, а й збереже ваше здоров'я на нашій планеті. Під час прогулянок лісом уникайте контактів з незнайомими для вас рослинами, навіть якщо це не баладонна, яконіт, ніхто не знає, чим все може обернутись. Тож вчіть рослини, мрійте і дивіться хороші серіали. Наприклад, серіал Зелена планета добре описує всі неймовірно цікаві сторони життя рослин, які ми часто не помічаємо, адже рослини в дикій природі пристосовуються до найдивовижніших місць на планеті, борються за місце під сонцем. А воно їм так необхідне борються з іншими рослинами, грибами та навіть тваринами. На цьому будемо завершувати наш урок. Нагадую, що для систематизації знань ви можете скористатись конспектом, а для перевірки розуміння теми виконати тест. На цьому у мене все. Дякую за урок і до нових зустрічей!